Казка верховина. Три легіні та й дівка. Жила раз у іному селові дуже красна дівочка. І жилася доста супокійно, доки не прийшов час ся віддавати. Но, ніяк се не гонна була вибрати сватача, бо ходили і днів унь троє. Іван, Петро та Василь. У неділю днів Іван прийде, обниковує її, а вона го так хитромудро випроводить гет і слідуючого чекать. Прийде днів другий. Вона й того випроводить чекать третього. І так, коротше, цілий рік фраєрували, а пак Іванів каже: «Слухай, та й ходи мене перший день уже би можеш і свальбувати, не?» Вона му відповідать: «Файно, добре. Кіть так, прийди у четвер, у 7 годин, завшиткося договоримо». Далі днів прийшов Петро. Вона му епін то саме каже: «Прийди у четвер, у 8 годин. Добрі?» Ту і Василь уже з цим ділом прийшов. І він учув доста подобну відповідь. Каже му: «Прийди, Васильку, у четвер у 9 годин». Ну, прийшов четвер, прийшло 7 годин, Іван уже гурінив. Вона му каже: «Знаєш що, мій милий, яся дома книч не був, так й докуснич. Та хотіла б ся віддати епін за такого. Не треба ми ніякого там страхопуда. Тоді іде Іванку у Тиметію, у ту каплицю, куди безродних прощенників кладуть. Там є пустий гріб, пролежиш у ньому до рана, повірю, жесть легінь. Давай». Ну, та мусив Іван йти у Тиметію, заліз у деревище, чекать рано. У 8 годин прийшов Петро. Дівка му каже: «Іди у Тиметію, у ту каплицю, куди безродних прощенників кладуть. Там увидиш великий гріб і будеш по ньому цілу ніч палицями бубнувати. Кіть видержиш до рана та й не напудишся, то дим твоя». У 9 годин уже прийшов Василь. Вона му каже: «Іди у Тиметію, узьми з собою 2 ланци. Будеш бігати кругом тої каплиці та й ланцами шуміти». Ну, що ти вчиниш? Пішов Василь теж у тот Тиметію. Якся зачав шум, якся зачало то все бухання, то все, Іван не видержав, вискочив із деревища і побіг, як лиш бірував. Петро, кою видів, як із гроба кусь вискочив, теж ся схопив, напудився і пошурував теж гет. Ускочили двоє з каплиці, а Василь із страху ланци тут і теж вер, лишся за ним закурило, так утікав. Напівмертві легіні вийшли з Тиметова. Прийшло пару днів, стрітилися вони у іному ганделикові, маленько се випили, почали розказувати слово за слово. Іван каже: «Ну, цімбори, не вірили му нечисть, айбо аддека такое мися стало, не будете ми вірувати. Є на світі то та нечиста сила, но...» «Правду кажеш, Іване», каже му другий, «недавно мся теж страхав би брав, так що?» Василь ся теж согласив. Но, а ще пак по деці випили, та й на другому ся прозрадили, що ся по справді стало. Та й каже Іван: «Ну, кіть так, найся обстає не віддатов цілий живот, не будемо днів більше ходити. Кіть така я дуже розумна». Ну, а молода дівка і по справді ся покупстала сама. Буде в тою добре чи погано, не знав. На цьому казочці конець, пес забився у горниці.